Міжнародний кримінальний суд розпочав попереднє розслідування злочинів, які були під час масових акцій серед міст української столиці в період від листопада 2013 по лютий 2014 року. 17 квітня з відповідним проханням до європейських прокурорів звернулась українська сторона. У Києві не відкидають, що до злочинів проти українців могли бути причетними російські спецслужби. Натомість, не чекаючи навіть попередніх висновків, Москва, схоже, готується вкотре знехтувати нормами міжнародного права. Росіян готують до війни. В ефірі державного телеканалу постійний представник ВООН Віталій Чуркін заявляє відверто, можливості введення до України військ він не виключає, адже сенатори Путіну це вже дозволили. Стаття 51 устава, которая говорит о самообороне, которую мы задействовали, кстати, во время конфликта на Кавказе в 2008 году. Так что международно-правовые основания у нас есть. Є відповідне рішення Совету Федерації. Ситуацію на Донеччині російські МЗС порівнює з конфліктом у Південній Осетії в 2008-му. Тоді російські миротворці, яким ніхто не давав ані дозволу, ані мандату, вдерлися до Грузії і відкололи від неї дві області та перетворили їх на республіки, досі не визнані ніким у світі. Тоді світова спільнота теж обурювалася, але заплющила на це очі. Тепер від Сполучених Штатів лунають чим далі різкіші заяви. Росія продовжує створювати, координувати і підтримувати добре озброєний сепаратистський рух у Донецьку. В той час, як російські лідери виправдовують свої дії абсурдними заявами про те, що ЦРУ винайшло інтернет і намагається контролювати світ. Росія намагається саботувати демократичні процеси в Україні. Якщо вона не зупиниться, світ зробить усе, аби їй це дорого обійшлося. Про конкретніші американські плани розповідає в Києві сенатор Карл Левін, голова комітету з питань Збройних сил. Ми мусимо якнайшвидше надіслати до України радіо та каски, що ми обіцяли. Крім того, ми можемо допомогти бронежилетами та пальним, яких потребує українська армія. Потрібно запровадити низку нових санкцій щодо російської промисловості, військової і цивільної, а також банків. Ми задіємо усі ресурси, аби унеможливити для Росії енергетичний шантаж. Російському міністрові закордонних справ поговорити з американським колегою не вдається другий день поспіль. МЗС Росії скаржиться, Америка поза зоною досяжності. Українська дипломатична нота з вимогою надати інформацію про кількість та цілі військової техніки на кордоні залишається без відповіді. Російські дипломати натомість рахують українські танки. Где-то 160 танків, 250 бойових машин піхоти, прочі тяжелі техніки, авіації. Воюють з собственним народом. Це кровавое преступление, за которое те, кто толкнул армию на это, еще ответят. Поки що за російські миротворчі амбіції відповідати доводиться росіянам. БТРи в Ростовській області так поспішали до українського кордону, що розчавили дві приватні машини. В обох ДТП винуватцями визнали водіїв бойового транспорту, які виїжджали на зустрічну смугу. Загинуло четверо людей. Яна Слесарчук, Євген Агарков. Новини 2+2.